Підлога з підігрівом, басейн та догляд. Їм можна позаздрити, адже так багато уваги взимку отримують далеко не всі тварини. На вулиці мінус 6, а у будиночках, де мешкають звірі Рівненського зоопарку, плюс 18. Для обігріву приміщень навіть закупили твердопаливні котли. Працівники зоопарку кажуть, що так вигідно і економно. У 2017 році Рівненський зоопарк долучився до програми по енергозбереженню. Тому ми придбали, у нас є 4 котли на даний момент, 3 яких вже функціонують, один у нас є на резерві. Деякі з котлів були придбані за кошти місцевого бюджету, деякі ми придбали самі. Встановлювати котли у зоопарку почали ще минулоріч, втім запрацювали вони у 2018 році. У будинках, до яких котли ще не підключені, стоять обігрівачі. От позаду нас знаходиться один з 3 твердопаливних котлів, які зараз на даний момент діють в нашому зоопарку. Саме це обігріває цілу експозицію «Африканська савана». Там знаходяться тварини, які в природі мешкають в Африці. Відповідно, взимку їм треба відповідне тепло. Ще один котел встановили у будиночку африканських левів, які бояться холоду. Раніше там була піч, тож температуру працівники закладу контролювати не могли. Нині за опаленням слідкують охоронці. Саме вони виставляють температуру та підкидають дрова у котли. У нас поділено котли, у нас є два пости охорони. Одні підкидають в одні котли, а ми підкидаємо у другі. Ну, ми температурний режим виставляємо. В залежності від температури повітря на дворі, якщо тепліше – менше, якщо холодно – мороз – то більше. І підкидаємо в топку дрова буквально через 3-4 години. Тапіри, нанду, кенгуру та капібари – вони одні із тих, кому пощастило зумувати у теплі. Адже тварини не пристосовані до холоду. Тут є і спа-процедури у басейні, і підлога з підігрівом. Втім, таких умов у зоопарку потребують не всі. Є безліч тварин, які, в принципі, в природі живуть в холодних умовах. Це такі, як амурські тигри, леопарди, так? Їм подобається і взимку. Звичайно, у них є будиночки, але такі обігріви, як, наприклад, левам, їм не потрібен. Тобто вони комфортно себе почувають і в таких умовах. А от тигра, леопарда та верблюда у зоопарку побачити можна і взимку. Холоду тварини не бояться, а от відвідувачів бачити раді і ті, хто на вулиці, і ті, хто у теплих будинках, бо тут у цю пору людей не так багато, як влітку. Іванна Ілліна, Євген Мирончук, новини Рівного.